ефірі телевізійні новини Миколаївщини. До вашої уваги найоперативніша інформація на цей час. В студії працює Ольга Бережна. Добрий вечір. Співробітники аварійно-рятувальної та протипожежної служб комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» спільно з рятувальниками загасили палаючий літак Ан-24 та евакуювали 42 людини, які знаходилися на борту. Саме така легенда була вигадана керівництвом служб оперативного реагування для чергових навчань. Пілот літака Ан-24 зв'язався з Миколаївським міжнародним аеропортом та попросив аварійну посадку через несправність машини. Згідно легенди, під час посадки з літака почало витікати пальне. До місця надзвичайної ситуації були залучені 45 рятувальників та 6 спеціальних автомобілів. Перше, що вони зробили – проклали пінну подушку, аби повітряне судно не спалахнуло. Після імітації посадки літак спалахнув. На борту перебували 38 пасажирів та 4 члени екіпажу. Аби допомогти людям, рятувальникам довелося вирізати шматок корпусу літака. Всіх людей дістали з літака. Через аварію травмувалися 3 осіб. Із 38 членів пасажирів 3 були у тяжкому стані, котрим безпосередньо була надана перша медична допомога, і вони були доправлені до медичних установ. Слухайте, в Палігіні там було 44-48 пасажирів, кожні навчання ми проводимо для того, щоб виявити ті, можливо, невеличкі шероховатості чи недоліки, які є, та в подальшому відпрацьовуватись все більш якісно та добре. Скажімо так, в даному випадку основною завданням під час ліквідації кожної ситуації є оцінка задовільна або незадовільна. Ми або впоралися з завданням та врятували людей і загасили пожежу, або не впоралися. В даному випадку всі підрозділи, які залучалися, впоралися з поставленим завданням. Планові навчання рятувальників та співробітників комунального підприємства «Миколаївський аеропорт» тривали півгодини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині відзначили Міжнародний день поля. Виставка сільськогосподарської техніки, зустрічі із селекціонерами та аграріями відбулись в селі Сенчине. Важливо те, що ми відкриваємо дні поля в Україні. З півдня починається в нас, потім Херсон, Одеса і пішли на північ. Це експериментальний земельний майданчик аграрного університету. Щороку на цьому полі збираються аграрії з усієї України. Тут вирощують понад 200 сортів пшениці. Це серія сортів, які створені останнім часом методами і молекулярної генетичної інженерії, перенесенням генів від диких співродичів. Зернові культури, які тут ростуть, адаптовані до клімату південного регіону. Зона ризикованого землеробства, кажуть аграрії. Основна небезпека – засуха. На цьому унікальному полігоні представлені всі нові сорти української селекції і 24 сорти 3 німецьких компаній. І сьогодні можна порівняти, які сорти кращі, які витримують таку посуху, яка є цього року, і ті, якої немає. Присутнім розповіли, за рахунок якого мінерального та мікробіологічного підживлення вдалося зберегти експериментальні зразки зернових. Кожен з них вже реагує по-різному. Якщо ось коли буде проходити тут вже огляд, то ви побачите, що одні більш стійкі до засухи, інші менш стійкі. Тобто ось це для нас також цікаво. І ми собі тут спостерігаємо, як наші препарати працюють на тому або іншому сорті з тим або іншим періодом вегетації, в паркетних умовах. Тобто ось це дуже важливо, що тут величезна колекція і є з чим порівняти. Окрім роз'яснень стосовно селекції зернових культур, аграріям надали можливість ознайомитися та порівняти агрегати сільгосптехніки. Скажу так, я дивився до цього декілька варіантів різних фірм, так сказати, не будемо називати яких. Дуже вражає, довольно хороша машина. Високий клас, дуже ефективна. Від якості обробки ґрунту залежить і якість врожаю. З експериментальних полів селекції потрапляють вже на поля звичайні.
Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Вознесенську замість міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу відкрили сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Однією з новинок сервісного центру Міністерства внутрішніх справ є електронна черга. Реєструючись тут, клієнт отримує свій номер для подальшої роботи з адміністратором. Василь Туріця приїхав перереєстровувати техпаспорт до Вознесенська з Южноукраїнська. Там сервісного центру немає. Красивіше стало, просторніше, обслуговування получше, очередь собі зайняв, вже ждеш, не так, що друг при дружка, там всі залазять, як завжди. А тут нормально визивають до кожного, куди-то до експерта, і собі ждеш. Так, як і було, так і залишилось, мені кажеться, нічого такого відкриття, що що тут змінилося, то вже саме все і є. Також в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ складають іспити на отримання водійського посвідчення. Нажимайте «Ознайомитись з інструкцією», у вас 20 питань, вже не міг відповісти за 20 хвилин. Випускаються три помилки. Якщо не згодні, можете розпочати іспит. 20 правильних відповідей із 20 запитань. Такі результати показав Євген Цабенко. Чоловік щойно закінчив курси в автошколі. Я прийшов. На першому поверсі отримав електронний квиток з номером, за яким я повинен йти. На другому поверсі буквально пройшло півгодини, я зайшов вже в кабінет, мене оформили. Минула ще година, я зайшов в екзаменаційний кабінет, склав теорію. Зараз я зайшов в екзаменаційний кабінет, здав теорію. Установу у Вознесенську зробили за всіма нормами головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Покращилось обслуговування громадян шляхом створення електронної черги. Електронна черга коригує, тобто реєструє відвідувачів і в автоматичному режимі не дозволяє проводити поперну зміну черги. Тобто, якщо чоловік зареєстрований третій черзі, він третій черзі і прийде. Зміни на час обслуговування громадян, що стосується заміни посвідчення водія, це 20 хвилин обслуговування. У нас з'явився ресепшн. На ресепшні кожен із відвідувачів може перепитати, йому підскажуть, куди йти, що робити. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З 25 по 29 травня в місті Вишгород на Київському водосховищі відбувались всеукраїнські змагання з вітрильного спорту «Київський вітрильний тиждень». Серед яхтсменів і вихованці Миколаївської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Миколаївська команда вночі повернулася з Києва. Сьогодні не відпочивають, а доводять до ладу яхти після перегонів. Щороку змагання з вітрильного спорту відбуваються з метою його популяризації та розвитку. Під час регати триває відбір до національної збірної. В цьому році Миколаїв представляли 30 яхтсменів молодшої та старшої груп. Взяли призові місця. Молодша група. Ми привезли перше, друге місце. Центіпін Іван був перший, Слісаревський Володимир був другий. І в старшій групі є Михайло Хасанов. Займається у Калінічого Павла Кузьміча. Старший тренер нашої Миколаївської області. Теж у важкій боротьбі посів друге місце. Міг би і краще. На даний період часу у нас багато молодших дітей. І вони дуже гідно виступають по відношенню до інших регіонів. Регата тривала 4 дні. Було дуже складно потрапити на перше місце. Я відбираюсь на чемпіонат світу, він буде в Європі. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на цей час. Дякую, що були з нами. Зустрінемось вже о 19:00.